Закону України про місцеві вибори, пункт 3, 4, 12 статті 85, Вутенківська сільська виборча комісія 1 листопада 2017 року постановила: обраним головою Вутенківської сільської об'єднаної територіальної громади є Скрийник Микола Володимирович, 1965 року народження, проживає в селі Бутенки, безпартійний. Ми, депутати Бутенківської об'єднаної територіальної громади, список наводиться нижче, заявляємо про створення міжпартійної депутатської групи «Справедливі Бутенки». Головою групи на своєму засіданні ми обрали Барсукова Георгія Миколайовича. Значить, на порядок денний першої сесії цього скликання виносяться такі питання. Перше питання – про обрання секретаря сільської ради цього скликання. Вчора керівник, голова групи «Справедливі Бутенки» прийшов і попросив надати регламент і порядок денний сесії. Ну, тобто, ви ж розумієте, постільки його було не надано. Наша група, наприклад, не готова до цього. Тобто, фактично, це було вже до прийняття регламенту ради чергового скликання. Застосовується регламент ради, що діяв у попередньому скликанні. Постільки в нас дві сільських ради з різними регламентами. Ви ж розумієте? Тобто його потрібно підготувати і підготувати методом договорюватися. Ми на сьогодні виносимо питання про затвердження регламенту. Ви поняли чи ні? Ми ж поки не виносимо питання затвердження регламенту. До сесії ми керувалися і користувалися старими регламентами. Депутати місцевого самоврядування повинні ознайомлюватись з новими додатками до порядку денного сесії як екстрасенси. Так? Яким чином ви повідомили депутатів взагалі згідно закону про доступ до публічної інформації, згідно закону про місцеве самоврядування, про порядок денної сесії, електронною адресою, телефонним дзвінком? Якщо депутати не згодні будуть, ми поставимо на голосування. Знаєш, ми відкриємо інше пленарне засідання, дамо можливість депутатам вивчити, ознайомитись, і будемо тоді перед тим, як голосувати, вже знати, за що ми голосуємо. Давайте не будемо накаляти страсті обстановку, просто не його. Щоб закон з першого голосування ми не притоптали. Оце за те люди голосували за мене. Вася, за кого ти проголосував? За Сашу. За Пашу проголосував. За кого? За Пашу. Хто совісний і землю роздасть, і по гектару. Я знаю, що. Тому давайте працювати так, щоб оправдати довіру людей і робити все, щоб наша об'єднана територіальна громада йшла краще в тому плані, що залежить від нашої діяльності. Якщо балаган будемо далі продовжувати, ми стаємо і ходимо. Ви хочете далі? Ми йдемо до виборців своїх, які нас вибрали. На даний момент вибори секретаря – це питання першого засідання. Закон не порушується? Може бути вибраний і на другому, і на третьому, і на четвертому. Ні, ну зараз, от в даний момент, на цю хвилину, закон не порушується? Я прохаю, ночу ще раз пропозицію, оскільки порядок денний. Ну вже питання пішло, питання оголошене, лічильна комісія працює, доведіть це питання до кінця, до логічного завершення, а потім вирішуйте. В мене, наприклад, така пропозиція. Яка пропозиція? Вибрати секретаря, закрити перше пленарне засідання першої сесії, зібратися, надати всі документи, ті, що ви просите, щоб ви їх розглянули, зібратися на друге пленарне засідання і розглянути всі ці документи. Значить, пропоную на посаду секретаря Бутенківської сільської ради сьомого скликання для таємного голосування внести кандидатуру депутата виборчого округу по Дрижнолюблянській сільській раді Молоканову Ларису Івану. Я до вас звертаюсь в усній формі. Ви маєте, згідно закону, відповісти в тій же ж формі, до якої я вас звернувся. Згідно якого закону ви внесли до порядку денного питання місцевого значення? Я вніс до порядку денного питання про затвердження... Згідно якої статті, згідно якого закону? Ви маєте право внести?
закон про місцеві вибори, стаття 85, що перший, другий, третій, четвертий, дванадцятий. Що там сказано? Ви маєте право формувати комісії на першій сесії, ви маєте право формувати. Ні, я цього не маю права. Так а як тоді попало воно в порядок? Я не знаю. Моє діло представити... Правильно, ваше діло, да, посвідчення. Правильно, ваше... Правильно? Так. Правильно. А чому ж ви тоді не скажете, що ви, шановні, зараз з першої сесії порушуєте закон? Я порушую. Ну, ось... Я представив. Ні, ні. Я нічого не знаю, я представив. Підождіть. Порядок денний першої сесії хто формує? ТВК. Микола Володимирович, ми зараз будемо викликати поліцію. Ніде не маю за закону про звернення громадян. Що робити зі 2-3-5 хвилин, я вам повідомляю. Усно, прочитайте. Я ж вам сказав. Ви мені надаєте відповідь, в якій формі, Микола Володимирович, зараз, на даний момент, відбувається плюндрування Конституції України, плюндрування закону України про статус місцевого депутата, плюндрування закону України про місцеве самоврядування. Те, що ви внесли ці питання до порядку денної першої сесії разом з головою ВВК, ви зараз порушуєте голосування. По якому? По якому? Який проєкт регламенту? Я ці всі роки був помічником консультанта народного депутата, помічником депутата місцевого самоврядування. Я всі ці роки питання. Де ж ви мав свою власну справу. Створив робочі місця і на даний момент ще справно сплачую податки, щоб ви для себе розуміли. І я маю право вимагати, щоб в органі місцевого самоврядування було головним це дотримання чинного законодавства, бо я є наповнювачем місцевих бюджетів. На даний час там не вчиняється правопорушення, адміністративні чи кримінальні правопорушення? Зараз на цей час відбувається в штатному режимі пленарне засідання новообраної, тільки вреведеної повноваження Бутенківської сільської ради. Розглядається, на цей час розглядається питання про формування штату, структури і штату Бутенківської сільської ради. Далі продовжується питання ті, які поставлені в порядку денному. Згідно закону про місцеві вибори взагалі, хто скликає першу сесію? Голова територіальної виборчої комісії. Правильно. Чи входить до повноважень голови територіальної виборчої комісії внесення до порядку денного взагалі питань про обрання секретаря, про обрання членів комісії? Голови ТВК ні. Правильно? Ні, ні. Ви праві. В цьому, звичайно. Але це, якщо він вніс, то вони повинні виконувати. Звичайно. Це не його повноваження. Відбувається волевиявлення депутатів, коли обирається секретар. Де? В сесійній залі? Ні. Це може бути окреме приміщення, яке забезпечує таємне голосування. Ні, це відбувається виключно в сесійній залі. У законодавстві про місцеве самоврядування такого не написано. Зараз ми всім роздамо бланки відповіді, ви написати свої заяви, пояснення те, що ви бажаєте. Ми проведемо відповідну перевірку. А на даний час будемо так виражатися. Повноваження органів національної поліції не входить припиняти чи блокувати сесію. Ваші повноваження входить виявляти припинити та припиняти адміністративні правопорушення. Звичайно, так. Да. Все, це ваше. Звичайно, да. Ви повинні зараз забрати бажано не тільки пояснення, а ще забрати з нас заяву про вчинення кримінального правопорушення. Звичайно. Все інше ми зараз з вами проїдемо до відділку поліції, отримаємо відривний талон. Мало того, ми зустрінемось з вашим керівником, будемо намагатися і пояснимо свою позицію для того, щоб у керівника була можливість якомога швидше відреагувати на даний факт. Все. Павло Олександрович, все в курсі, так.